Потній контрнаступ України буде успішним, адже у російських військ закінчується необхідне спорядження. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. За його словами раніше Україна вже показала, що якщо вдарити по військах РФ, так би мовити, у неочікуваному місці, то вони фактично впадуть. Також волос переконаний, існує реальна можливість того, що Україна зможе повернути Крим, який Росія окупувала ще у 2014 році. А от про те, що важливу роль у майбутньому контрнаступі відіграють танки, заговорив голова об'єднаного комітету начальників штабів США, генерал Марк Мілі. Під час візиту до Франції пише CNN. каже, ця техніка діятиме разом із артилерією, піхотою та іншими наземними силами. Крім того, Міллі наголосив, що питання постачання винищувачів F-16 є довгостроковим планом із оснащення України.